Двох чоловіків, які вдавали із себе співробітників СБУ та вибивали гроші у військовозобов'язаних, викрили правоохоронці Одеси. Їх затримали під час отримання грошей. За даними слідства, зловмисники знаходили чоловіків, які за віком підлягають мобілізації, приїздили до них додому, показували підроблені документи та пропонували відкупитися від мобілізації. Для переконливості аферисти навіть придбали одяг із шевронами СБУ, якщо військовозобов'язаний відмовлявся давати хабаря, йому погрожували фізичною розправою. Тепер затриманим загрожує до 12 років ув'язнення. А які шахрайські схеми траплялися вам чи вашим близьким уже в час повномасштабної війни? Пишіть про це в коментарях. Можливо, одна з таких історій незабаром потрапить і до нашого ефіру. А ще підписуйтесь на канал ТСН на YouTube, ставте вподобайки.